Всім привіт! Вітаю на заводі General Machines. Сьогодні ми поспілкуємося з вами, що в нас є в наявності по культиваторам, по лущильникам і що доступно взагалі для замовлення і скільки орієнтовно чекати. Тому додивіться відео до кінця і обов'язково в кінці поставте лайк. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Так, що це у нас, тут такого цікавого під плівкою стоїть? Бачимо якийсь дуже-дуже великий і довгий культиватор. Зараз ми розпакуємо. Так, почнемо з червоного агрегата. Ага, це в нас готовий до відвантаження лущильник, дискова борона 3,2 метра, навісний. Нагадаю, хто не знає, стійка широка 90x14, білотовська. Диски білота Super Sharp, 510 діаметр. Підшипниковий вузол SKF Швеція. Нічого не мажеться, нічого не потрібно обслуговувати. Ось він наш красавчик General Machines. Так, червоного кольору клієнт захотів, тому що трактор у нього кейс 110-сильний, червоненький. Тому попросив червоного кольору зробити. Для нас це не проблема. Можемо зробити під колір вашого трактора. Так, зараз на місце поставимо, щоб ніхто зі мною потім не сварився. Так. А тут у нас це, походу, 6-метровий культиватор. Тому що довжелезний, капець. Зараз глянемо. Все прикрито плівочкою, щоб пилюкою не пропадало. Так. Так, зараз глянемо, що тут написано. Ага, да. Модель 6.0. Даний культиватор виконаний на білоті. От, білота 70 на 12. Лапа теж йде білотовська, оригінальна, 260 мм. Всі робочі органи розміщені в шахматному порядку. От. Так, перекриття йде, виходить, по 40 мм. По 40 мм. Це на всіх культиваторах, які виконані на білоті. Якщо ми говоримо про двохвиткову стійку, то перекриття виходить 60 мм, тому що там лапа 280 іде, а тут 260, тобто на 20 мм ширша. Так, 6-метровий культиватор, нам підійде трактор мінімум 120 сил, і більше. Ліпше, звісно, 130-сильний трактор якийсь, тому що буде запас ходу і можна буде працювати на нормальних швидкостях. Ну, але в цілому можна і 120-сильним тягати, буде нормально. Тут в залежності ще який ґрунт і наскільки ви його будете заглиблювати. Так, що я ще хотів показати? Ага, тут у нас готовий такий похожий культиватор, як той 6-метровий, тільки це 5 метрів захват. От цей трактор можна вже тягати і 100-сильним трактором, 100 сил і більше. Тобто сотка – це мінімум. Оце якщо у вас на білоті він йде, то сотка потягне. Але в ідеалі 110 сил. Його також можна виконати і на білоті, оцій S-подібній. А можна виконати на двохвитковій стійці, іде італійська 30x30, більш жорстка, ну вона така більш важча, лапа йде 280, можете побачити. От якщо цю порівняти і цю, ну тобто ця набагато ширша. Ось всі кронштейни виконані з міцної сталі. Проходять гальваніку, тобто все цинкується. Це для того, щоб нічого не ржавіло в процесі експлуатації. От можете побачити, всі важливі деталі у нас цинкуються.
Друзі, і саме цікаве, поспілкуємося про ціни. Скільки будуть вартувати наші культиватори? Даний культиватор 5-метровий на білоті вартує 320 тисяч. Якщо ви хочете на двохвитковій стійці, а не на білоті, то він буде на 20 тисяч дорожче, буде 340. Якщо балакати про 6-метровий, який я вам показував раніше, він коштуватиме 440 або 465 на двохвитковій стійці. Далі. Навісні. Це, виходить, в нас іде 4-метровий навісний. На двохвитковій стійці він 165 тисяч, на білоті 150. Це записую для тих, хто питав в коментарях, чому ціни не пишу. Так от, додивіться відео до кінця і будуть вам ціни. Так, це у нас 3,5 метра, чи навіть 3-метровий, по-моєму, 3,5. Він, виходить, на білоті 140 тисяч, якщо буде на двохвитковій, то буде 152, це 3,5 метра. Нагадаю, хто не знає, 3,5 метра йде під трактор МТЗ-80, 82, взагалі ідеально. Навіть юмзом можна тягнути, це з запасом. Можна і 4-метровий брати, але тоді запас швидкості буде чуть-чуть менший. Я все-таки рекомендував, якщо ви хочете брати на двохвитковій стоці 4-метровий, то треба вже брати під якийсь мощніший трактор, там МТЗ-892 і більше, щоб у вас був нормальний запас швидкості. Тому що сама така ефективніша культивація виходить, коли ви працюєте при хороших швидкостях. Ось каточки до культиваторів. Бачите, самі популярні – це труба спіральна, безосовідуть, майже всі замовляють з трубою спіральною. Також, хто не знає, якщо вам потрібно просто замовити катки, чи грибінку, чи робочі органи, то також звертайтесь, це не проблема, зможемо окремо вам продати, якщо вам так сильно потрібно. Тому телефонуйте, номер залишу в описі. Обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, можливо, якісь потрібні для вас відео огляди засняти, можливо, якісь моменти більш детальніше розповісти. Пишіть, питайте, обов'язково зроблю. Всім пока, всім гарного дня.